Братья и сестры, вшануємо сьогодні пам'ять священнослужителя отця Пилипа, який тут довго час потрудився, служив, просвіщав свій народ своєю вірою і правдою і вигнав свого достойного сина Степана, який працював великим актором і втілював життя свого народу. Як сказано в Святому Письмі, велике діло людина створить, коли життя своє положить для других. Він трудився для народу, жив з народу, і пам'ять народна ніколи про нього не вмеркне. Так, як не вмеркла пам'ять про наших дорогих і любих козаків, які тут, в наших краях, спочивають. І вони собі побажали, щоб їхні імена не були написані. Але пам'ять народі живе вічно, так само і пам'ять отця Пилипа, пам'ять його сина Степана, його, як кажуть, і діда, і батька, матері буде жити во віки вічні. Амінь. Тут в залі такий якийсь мудрий спокій, якась тиша така вкорінена в цій землі, що коли починаєш думати про те, як міг жити тут молодий Курбас, чудово розумієш, що, скажімо, на це захоплення Курбаса сковородою, космосом людини, внутрішньою суттю людини, воно не тільки з Європи прийшло до нього, як ми кажемо, що його Штейнер навернув на це в Відні. От, ну, що це прямо наслідок книжного такого книжного навчання. Це людське, знання. Це людське. Коли говориш з цими людьми, розумієш, що тут вся земля земля філософів, нація мислячих людей. Так, тут формувалася духовна культура Курбаса. І те, що він провів свої дитячі роки в сім'ї свого діда, священника, мало надзвичайно велике значення. І коли ми сьогодні говоримо про релігію, розуміємо її як частку духовної культури народу нашого, нашої історії, то якраз приклад Курбаса яскраво підтверджує це. Він взагалі був прекрасна фігура. Знаєте, була людина просвітитель, він створив хату читальню, духовий оркестр. Він був справжній вихователь дуже багатьох великої генерації нових людей. Ну і те, що він просвітянин, і те, що якраз оце коріння, з якого вийшло дві гілки, один дід, духовна культура і похований батько і син тут на... Це дуже важлива штука, що завжди, знаєте, акторів ніколи не ховали біля церкви. Це не могло навіть бути такої мови, щоб актора поховали як духовну особу біля церкви. Те, що ці могили символічно поруч, дід Пилип, отець Пилип і Степан Янович, видатний український актор. Це дуже символічна штука, це гілки однієї культури, культури духовної і культури світської. Так, і це коріння Лесі Степановича Курбаса. Звідси він пішов і єсть. І єсть, і буде. І буде, так. Садиба Курбасового діда, і малий Лесь провів тут все своє дитинство. І тут до недавнього часу була пошта. В цьому будинку. І ідея створити музей виникла давно, ще в 60-х роках, і ніяк не могли домогтися. Але і кияни, і тернопільчани, і жителі Старого Скалата дуже наполягали. Зрештою, пошті виділили інші приміщення, і тепер тут музей. Від старого цього обійстя залишилося мало. По суті, тут же був ще колосальний сад, дуже великий, і він терасами спускався вниз, і там в глибині була пасіка, знаменита така пасіка Курбасового діда, славетна на всю Тернопільщину. І з великих дерев залишилося тільки оцей горіх, по якому лазив малий Курбас, і ота груша. Драматична. Як вона прекрасно цвіте зараз, так. Ця біла. Ну, драматична груша, під нею вмер Курбасів батько Янович у 1908 році. Це саме тоді Курбаса викликали
з Відня, і він перервав своє навчання, студент Віденського університету, і змушений був приїхати. І батько помер на руках, власне? На руках у Курбаса. Ось я вам хочу зараз показати одне місце, яке тут все-таки один куточок, який зберігся саме, очевидно, таким, яким він був за часів Леся Курбаса, і набагато раніше. Прошу. Цікаво, ходімося. А навіщо це? Це так, зараз бачите. Готуйтесь до несподіваних речей, тільки щоб ви не злякались. Тому що тут бувають іноді химерні моменти. Так. Екскурсантів сюди не пускають. Значить, ідіть за мною. Обережненько. Обережненько. Темно. Справжні підземелля. Прошу сюди за мною, тільки прийміться. Так, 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 так. Можете? От, подивіться вгору, бачите там світло? Он вгорі. Це хід до кімнати, в якій на Різдво грали діти Курбасові друзі різдвяну драму. Про царя Ірода, про смерть. От, і тут можна було сховатися в цьому підземному ході, і коли там цар Ірод говорив «Полагодьмо справу миром», звідси йшла луна «Ірод», діти звідси кричали «Я більше не буду», говорив цар Ірод, а луна йшла «Юда». Це був... Я уявляю собі ефект, коли несподівано з'явився. Ну так, це прямо люк там такий був, і перший театральний ефект. Можна сказати, що це був взагалі перший театр Леся Курбаса. Ну, я вам вдячний, Лесь, за те, що дійсно тут відчуваєш і атмосферу, тут виникає і історія, тут і відчуття часу. Бачите, які тут такі склепи. Батьки Курбаса були категорично проти того, щоб він займався акторською професією. Так само, як дід Курбаса не хотів, щоб його син займався професією акторською, і той змушений був змінити навіть прізвище з Курбаса. Він став Яновичем, щоб не кидати тінь на поважну фамілію. Так само і батьки Курбаса, зазнавши гіркого життя провінційних акторів, дуже не хотіли, щоб їх син розділив цю долю. І навіть мати Курбаса взяла з нього слово, що він ніколи не буде займатися акторською професією, і Курбас дав їй це слово. Дав, але він дав слово, що він в Відні не буде займатися акторською професією, що він освоїть університетську науку, і він її виконав. Взагалі, батьки хотіли і бачили, мріяли бачити свого сина поважною людиною, буржуазного такого напрямку. Доктором філософії. Так, але все-таки гени театру перемогли, і Курбас у Відні захопився театром Рейнгарта. Рейнгарт – це відомий реформатор театру, режисер світовим ім'ям. Збереглась така розповідь Курбаса про те, як він брав участь у масовках Рейнгарта. Значить, виставі «Царі Едіпі». Це «Царі Едіпі». Тоді цю виставу грали в цирку. І дуже багато масових там сцен було, набирали студентів, статистів. Самого Рейнгарта не було, репетирував якийсь
його асистент Курбас розказує, що нас дуже довго вели якимись підземеллями під самим цирком, і в цих підземеллях щось капало, було дуже страшно, ми набиралися ніби такого значить, духу, атмосфери. Вийшли ми на сцену, величезні маси студентів, нам роздали такі папірці з текстами, і виявили, що всім треба кричати щось одне, піднімати в одному значить, стилі руки. І така перша і, проба. І, мабуть, не випадково сьогодні з перших вистав, яку здійснив уже Курбас як режисер в молодому театрі, була саме вистава «Цар і Дів», але, звичайно, поставлена в іншій естетиці і з іншими ідеями. З Відня він повернувся зовсім іншим, з ним сталася якась метаморфоза. Тихий, зажурений хлопець, який був самозаглиблений, книжник, схильний тільки до якихось таких роздумів філософських, не спортивний, не любив кататися на коньках, невеселий. Раптом повернувся з Відня, розкутий, грав на фортепіано, співав пісень, винахідливий дуже. Відень його буквально звільнив, розкріпачив. Він подивився на стиль життя зовсім інший був. І просто у нього з ним відбулася зміна, тому що він почав жити органічним життям. Він займався справою, до якої був призваний. Так, да, і тут мати і згодила з ним, що це його... Можна, що це його доля, і так, що не можна здавати назад і робити те, що душі противне. Так. Що Лесь Курбас прожив ще все життя з кулею в серці, то люди не повірять, вирішать, що це така просто поетична метафора. Але ми знаємо, що є такі життя, які не можна порівняти з будь-якою шекспірівською драмою. І це справді так, що Курбас жив все життя з кулею в серці. А як це відбулося? В 1913 році Курбас закохався в партнершу по сцені Катерину Рубчакову. Це була прекрасна вже актриса, така українська комісаржевка. Це було періоду театру «Русської бесіди»? Це вже в «Русській бесіді» було. От, до речі, це Курбас і Катерина Рубчакова, унікальне фото в п'єсі Войновича «Осіння буря». Вона не була ні від світу цього, ні на кого не зважала, не відповідала йому взаємністю. Для Курбаса це була дуже велика така, такий біль. І одного разу, коли йому закинули якесь неджентльменське слово на її адресу, він вискочив після того з театру, після вистави, не встиг ще розгримуватися, пустив собі кулю в серце. Його знайшли тут же, слава Богу, друг його польовий знайшов тут же поруч в калюжі крові. Відвезли його в госпіталь Святої Анни до Львова. І хірург, розумний дуже хірург, не став робити операції, тому що куля потрапила в серце, але куля була малесенького калібру, та ще й змазана жиром, щоб, ну, це театральний був такий, не бутафорський, але театральний, невеличкого калібру. І так ця куля обросла жиром зразу, такий пухірчик, і це врятувало йому випадково життя. І так до кінця життя він жив з цією кулею в серці. Але мені здається, що ця історія з спробою самогубства виражає і більш глибинні якісь закономірності в житті Курбаса. Адже можна припустити, що це було наслідком взагалі періоду життя Курбаса за часів його навчання у Львовському університеті і зіткнення Курбасом з життям, з його протиріччями. Ну, це от він повернувся звідти веселий, щирий, якось розкріпачений, і життя почало давити на нього абсолютно з усіх боків. От перший цей самий випадок, коли він створив маленький свій театрик при студентському товаристві. Студентське товариство агітувало за український університет проти польського такого засилля. І вони першу виставу, яку вони зіграли, це були євреї Чирікова, тільки тому, що ця п'єса була заборонена, вона протестувала проти єврейських погромів. Першим поставив Рейнгард. В Берліні Рейнгард поставив у 1910 році, і тут же Курбас її взяв, тому що це був прапор боротьби з самодержавством, з засиллям тотальної такої думки. Це маловеликий успіх, але ясно, що Курбасу дісталися не тільки троянди, але й шипи.
і потім спроби реалізувати себе в професійному театрі теж не були вдалими. Тут і зустріч його із театром Гната Хаткевича, так? Навіть, розумієте, Гнат Хаткевич, він зробив таку спробу досить оригінальну, такого етнографічного театру. Тобто він створив театр, в якому працювали справжні гуцули, не актори, навіть не любителі, а просто справжні люди з села, гарно одягнені, виходили і грали п'єси з гуцульського життя, Хаткевич їх сам писав. І це страшенно сподобалось Курбусу, бо це була реалізація ідеї. Розумієте, театр життя і життя – це театр. Значить, він почав їх організовувати в комуну, все, а вони почали вимагати плати, вони почали вимагати, і він побачив, що це не театр, що це просто така артіль якась, і з цього нічого, на жаль, не вийшло. Він кинув театр Гната Хаткевича швидко дуже. Але кожна така поразка, кожен такий удар мав для Курбаса і животворне значення, тому що він кожного разу підіймався і все настирніше прагнув до своєї мрії. І потім в цьому житті він ставав професіоналом, професійною людиною. Який урок театру Гната Хаткевича для нього був? Який урок? Що це все-таки не театр, а це якесь громадське товариство, яке не має естетичного великого критерію. Тому він все-таки мусив професіоналізуватися. І школа потрібна була. Тому він пішов в театр Руської бесіди, в якому за невеликий час став провідним актором і розкрився його талант акторський. Ми знаходимося зараз в одній з кімнат будинку діда Лесі Степановича Курбаса. На жаль, тут нічого не збереглося з тих часів, коли хлопчиком жив тут Курбас. Лише по описах ми можемо уявити собі, як виглядало це приміщення тих часів. Тут стояло фортепіано, на якому Курбас вчився грати. Тут були шафи бібліотечні. І це, власне, була вітальня. Але в кімнатах цього будинку розгорнуто прекрасну експозицію, яка дуже ретельно відтворює кожен період життя Олександра Степановича. Ось його батьки Ванда і Степан, а той молодий юнак з бантом. Це Курбас, студент, який щойно повернувся з Відня. Ось тут ми бачимо в ролях красуню Рубчакову, Катерину Рубчакову в трагічних її ролях, вчителі Курбаса, Бенсаль і Юрчак. Ось Курбас в гуцульському театрі, вгорі з бандурою Гнат Хаткевич і вся трупа театру гуцульського. Ну і нарешті тернопільські театральні вечори, 1915 рік, вся трупа, а той дуже такий сумний і замислений Курбас. Коли я закінчував гімназію в 17-18 році, портрет Лесі Курбаса висів над моїм ліжком на килимку. Ліжко було спартанське, без матраса чи тюфяка, на голих дошках, ряднина, простирадло і тонка ковдра. Я тоді якраз гартував тіло і дух, уранішня гімнастика за модною тоді системою Мюллера, всі можливі на той час види спорту, читання книг за наперед визначеною програмою, а також невизнання жодних загальновизнаних авторитетів і схиляння перед авторитетами, яких обрав сам для себе. Портрет Курбаса на килимку і мав засвідчити визнання авторитетності цієї особи для мене на 17-18 році мого життя. Так починає свої спогади про Леся Курбаса Юрій Корнійович Смолич. І припав Курбас мені до душі тим, що очолював модерні течії в тогочасному українському театрі та пізніше заснував Український молодий театр. Сам я в молодому театрі ні разу не був і вистав його не бачив, а проте вважав себе його пристрасним поклонником і апологетом.
Молодому театру я поклонявся тому, що був він для мене певним символом і, коли хочете, прапором. Так в юне життя Смолича увійшов Лесь Курбас. Курбас багато в чому визначив майбутню долю Юрія Корнієвича. І ця співдружність і спілкування Смолича і Курбаса розвивалася на протязі багатьох років і не закінчилась навіть тоді, коли трагічно обірвалося життя Лесі Степановича. Вже в 60-х роках Юрій Корнієвич Смолич був першим, хто повернув ім'я Курбаса нашому народу. Саме своїми розповідями про неспокій розпочав Смолич процес реабілітації Курбаса, процес повернення його творчості, його спадщини в наш ужиток, в наше життя. Баламутні гасла молодого Курбаса не могли не захопити молодого Смолича. Вони були настільки актуальні, настільки вибухові. От у мене в руках книжечка «Молодий театр у Києві», унікальне видання 1918 року, статут молодого театра театром. Дотеперішній театр разом з драматургією в великій мірі спричинився до пониження естетично-художніх смаків ширших кіл української інтелігенції. Привчив її дивитись на наше театральне мистецтво, як на щось таке, де добре вміють танцювати гопака, пить горілку і представляти хохла, і робити всю культуру культурою гопачників. Здорові ж інтелектуально-естетично розвинені елементи справжньої нашої інтелігенції пили красу мистецтва з інших джерел, розуміється, не українських, бо українські були засипані сміттям. Ваш такі абсолютно сучасні слова, і сьогоднішня молодь могла б підписатися під ними. Українське мистецтво не могло далі перебувати на щаблях примітивізму. Воно мусило або заперечити себе, умерти, або ж причаститись духа живого і творчого, і через нього відродитись. Мусили прийти з народних глибин молоді сили, осяяні любові до прекрасного, і вивести українське мистецтво з глухого і брудного закутка на світ Божий. Час їх приходу відчувався, і вони прийшли в бурю, в грозу. Ці перші предтечі золотого відродження нашого мистецтва, артисти молодого театру, молодий театр. Так, і з молодого театру пішов, за висловом Остапа Вишні, весь український театр. Я сказав, пішли і є і березільці, і франківці, і шевченківці, і багато інших, і мертвих, і живих, і народжених театрів. Але вирішення основних своїх художніх і естетичних задач Курбас уже провадив на базі театру «Березіль». Все старе пробива новому місце. Він щиняє силу шуму, він стримить. Я вибираю Березіль, тому що він буря, тому що він сміх, тому що в ньому сила, тому що він епіграф, який вибрав Курбас до свого театру. І оця химерна назва Березіль, така незвична в українській мові. І оцей виклик, оця експресія виражена в цьому вірші, звучить якось спрощено в устах такого рафінованого, витонченого інтелігента, як Лесь Степанович Курбас. Чому це так? Ну, очевидно, все-таки це для нас уже з вами, так, людей такої раціональної доби, а Курбас чудово розумів тоді, що
театр мусить мати якусь дзвінку назву, щоб все запам'ятовувалось. Березень – це побутово все, а Березіль – все ж співається навіть. Березіль, я думаю, що це дуже поетична назва, це старе українське слово. А що за цим? Ну, бачите, після молодого театру перед Курбасом стала така, згадаємо, проблема вибору, куди далі йти. Молодий театр, ще наші сучасники лаяли за аполітичність. Говорили, що він в часи революції не брав участь у громадських подіях, а тільки займався самоосвітою, самовихованням, вихованням актора. Але для Курбаса це було принципово важливо не бігти на випередки за всіма владами, які тоді мінялися. 17-18 рік, пригадуєте, це ж і зелені, і білі, і директорія, і Петлюрівщина, і Махно. І от тут у щоденниках цієї пори Леся Курбаса звучить нота кризи, творчої кризи. Він весь час відчувається, що він шукає якісь нові принципи побудови театру. Нові перед ним відкриваються можливості театру саме в цій ситуації. І тоді Курбас собі чітко каже, я вибираю Березіль. Тобто я вибираю політичний театр, я вибираю бунтарський театр. Оці баламутні гасла, пам'ятаєте, його видані перед цим. Ну, звичайно, тому що будуючи новий театр, Курбас взяв в роботу весь свій досвід, який він набув за часи... Ставка на індивідуальну людину і на формальну таку виконченість. Ми потім, коли зайдемо в музей, я вам покажу, там є одна дуже цікава річ, про яку мало хто якось так знає. Це концерт держави, цей макет Меллера. Макет Джиммі Хіггінса. Так, роботи художника Меллера. Це цікаво сам принцип показати. Але що тут важливо, мені здається, що коли молодий театр не знайшов такого відгуку серед глядацьких мас, то якраз Березіль першої пори і взагалі був надзвичайно схвально прийнятий новою аудиторією, яка прийшла до театру. І це надавало сили і Курбасу, тут Курбаса і його... назвали українським Мейерхольдом, почали його співставляти. Це якраз той період, коли Бажан пише, що вся доба пройшла під знаком Леся Курбаса. Сюди прийшли письменники, художники, малярі, надзвичайно цікаві архітектори, музиканти. Всі прийшли сюди до театру Курбаса, тому що це справді, ви маєте рацію, це був департамент мистецтв. І це, я б сказав, харківський період Березоля і період Курбаса, це і тріумф, і трагедія Курбаса як митця. Ну, оце хочеться вже про це в музеї поговорити, тому що там є дуже цікаві фото. Тут макет вистави Джиммі Хіггінс, роботи Меллера. Бачите, такі конструкції, дуже типові для того часу. І на цих конструкціях стояли держави. Актори грали ролі держав. Америка, Англія, Бельгія, Росія. Це так би імперіалістичний концерт. Вони були обтягнуті такими стрічками, де було написано Америка, Англія, оці всі написи. Держави дивилися в біноклі, між собою вони переговорювалися чимось таким на зразок азбуки Морзе. І починали сваритися за ринки збуту. Нарешті так сварилися, що починали гиркати, як собаки. Лаялися між собою, і тоді сцена кінчалася. Це так і називався концерт держав. Ну і отут вперше на українській сцені застосований був екран. Зняли навіть спеціальний фільм, корабель іде, потім з екрану Джиммі Хіггінс виходить до зали. Власне, це до Курбаса в Радянському Союзі ніхто цього ще не робив. Пробував Мейерхольд трошки пізніше і Піскатор, такий політичний театр. Ну і ще одна цікава для мене така річ. Мар'ян Михайлович Крушельницький розповідав, як він грав роль обер-прокурора Побідоносцева у виставі напередодні.
Це роль такого типового мракобіса, і треба було показати його як страшне якесь привиддя царської Росії. Він собі навіть і грим такий зробив, бачите, схожий на череп, провалля очей, окуляри. Ну, Курбас, говорить, Крушинський помилився і дав мені цю роль, тому що повіденос справжній був дуже високого росту, а Крушинський маленького. Але Курбас знайшов блискуче тоді вирішення. Він посадив Крушельницького за стіл, за столом сиділи всі інші міністри, і сидів, висідав цей самий побідоносців в чорному такому сюртуку. Але він не сидів, а стояв отаким от чином за цим самим столом. Поступово він починав говорити скрипучим якимось голосом, скрипіло, він піднімався, виростали ці самі руки його, що в чорну, він ріс. І коли він кінчав цей жахливу свою промову антидемократичну, антилюдяну, перед нами вже стояв якийсь привид із голя, мрець з цими западеними очей, з цим черепом. От блискуче рішення Курбасом такої теми. Лист, але все, про що ми говоримо, це Березів київського періоду. Як склалася доля Березоля і Курбаса в Харкові, куди, як ми знаємо, Курбас в'їхав на білому коні? Початок був не дуже вдалий. Для дебюту він обрав п'єсу «Кромелінка», «Золоте черево». Це про людину, яка ковтає золото, щоб воно не дісталося його нащадкам. Така трошки химерна, умовна дуже п'єса. Головну роль мусив грати Бучма, але він пішов на той час в кіно і грав Шагайда. І це була складна така філософська комедія, досить холодна, вона не мала успіху. І тільки Микола Хвильовий написав тоді рецензію, яка називалась «Золоте черево як вихід з репертуарного тупіка». Оце була поворот обличчям до Європи, він хвалив. Так вони почали тоді дружити. Хвильовий, Курбас і інші письменники. Ну, крім Хвильового, у Харкові з'явився ще один палкий прихильник Курбаса і його театру. Це такий рецензент, який публікувався в харківських виданнях з таким химерним прізвищем Жорж Гудран. Справа в тому, що в Харкові уже знову зустрілися Юрій Смолич і Лесь Курбас, кумир і шанувальник таланту. Але парадоксально відбулася така трансформація. Юний Смолич став безпосереднім начальником свого кумира. Вони жили в будинку «Слово» на одній площадці. Вони, зберігаючи, так би мовити, офіційні стосунки. І офіційний чоловік Смолич змушений був за довгом служби своєї висловлювати офіційну точку зору на творчість Березоля і його художнього керівника, яка була дуже неоднозначна і не зовсім прихильна. І цю точку зору завжди заперечував якийсь Жорж Гудран, який сидів на всіх переглядах, ніхто його не бачив, але він виступав на підтримку театру і писав, так мовити, ліві рецензії весь час. Це акторів страшенно зацікавило нарешті. Що ж це за постать така, якого ніхто не знає, ніхто ніколи не бачив. Навіть кажуть, що в ложі преси було місце для Жоржа Гудрана, але його там ніколи не було, і все одно на другий день з'являлася рецензія на виставу. Ну і хитрий Курбас підмовив красивих жінок, Чистякову, Бабіївну, і взяли вони з собою коміка Крушельницького, Гірняка, і вони пішли до редакції журналу, пішли дізнатися, хто ж такий, спитати, хто ж у них там друкується, такий Жорж Гудран. Ну і пішли до редакції, там сидів Майк Йогансен, сидів Бутенко, редактор цього журналу,
ще якісь поети. Вони вислухали дуже уважно березільців, але нічого не відповіли. Сказали, що це така велика таємниця. І ми зараз підемо порадимося, у нас там колеги, ми вирішимо, що зробити. І от і хвилин за п'ять вони повернулися, дуже такі натхненні, витягли такого леска і почали пояснювати акторам такий вірш, вони прочитали. Ось вам знимка моментальна, біографія скандальна, окуляри, ніс і хвіст, реаліст-рецидивіст. З-за кордону крізь паркан перебрав до нас гудран, щоб вести до агітпропу всеньку харківську Європу. Познімавши прапори з стріх Терещенка і Юри, любить невгамовний Жоржик березільський гристи коржик. Золоте стело Жоржа ріже непу без ножа. Одягається, як денді, не горілку п'є, а бренді. Хто ж такий цей Жорж Гудран? Європейський гуркан. Ну, врешті-решт, звичайно, містифікація з'ясувалася і викрилася, і всі побачили, що під цим хімерним прізвищем ховався давній знайомий і наш з вами Юрій Смолич. Юрій Жорж Смола Смолич Гудран. Так. І цей епізод, власне, характеризує атмосферу, з одного боку, в якій протікало мистецьке життя театральне Харкова того періоду. І у нас є така прекрасна можливість побачити акторів Березоля в ті часи. От тут є кінокадри з невеличкого фільму, який зберігся. Це Березоль на, в Одесі. В Одесі, 27-й рік. 27-й рік, вони відпочивають, живуть, як завжди, комуною на 16-му станції Фонтану. Так, там режисерський штаб засідає, Курбас їм щось говорить, і всі вони потім грають. Вони займаються рухом, спортом, молоді, засмаглі. І коли дивишся ці кадри, то відчуття такої якоїсь радості іще, тому що от ми з вами, я особисто знав цих людей вже в іншому віці, коли працював в театрі Шевченка, це і Бабіївна, і Криницька, і Радчук, уже поважні, солідні актори, і коли бачиш їх молодими, коли вони сповнені запалом. Всі молоді отут, це якраз дуже цікаво бачити. Ірина Стишенко, ця фотографія робив Анатолій Петрицький, ось таким ідолом хімерним. Це молодий Володимир Скляренко, режисер, Крушельницький, Бортник, який керував театром «Веселий пролетар», Красуня Федорцева, от Черкашин Роман Олексійович, про якого ви розповідали. Багато-багато акторів. І з другого боку відбувається цікава і трагічна ситуація. З одного боку, містифікацію і історію з Жоржем Гудраном можна сприйняти в такому веселому, юмористичному плані. Бурлескному навіть. Так, але з другого боку, офіційна особа відривалася, не могла бути органічною. Вона не могла висловлювати те, що відчувала насправді. Тому Смолич ніби розділився на два «я». Одне, яке гаряче сприймало мистецтво Березоля, але офіційно не могло висловити цього, тому що це викликало великий опір з боку офіційних установ. І врешті-решт з цієї посади Юрій Смолич змушений був піти після того, як він надрукував схвальну рецензію на виставу «Народний Малахій», яка стала вершиною в творчості Курбаса і в творчості взагалі Березоля. І не тільки Курбаса, і не тільки, а це була кульмінація всього українського театру 30-х років. Це, по суті, філософська така притча про те, як сільський поштарик Малахій Стаканчик пересидів революцію в Чуланчику, дуже злякався революції і пішов по Україні таким якимось мандрівним, значить, філософом, вирішив, що треба реформувати
Україну, реформувати мораль. Одним словом, під в устах народного Малахія було дуже багато критики сучасних якихось цих проблем, острих невідповідностей того, що говорено було зверху, і того, що йшло знизу. І тому народний Малахій оголошує себе наркомом. От, і пише проекти по реформі людства, оголошує нарколом, і він буде робити такий голубий соціалізм, блакитну даль соціалізму бачу. Зрешті його не признають, над ним сміються, і він тільки в психіатричній лікарні, його визнали геніальною людиною, і там він, значить, бунт божевільних таких, і вони йдуть на Харків, вони потрапляють до робітників, і робітники їх не приймають там. Словом, це от прощання Курбаса з своїми ілюзіями такого можливості побудови такого гармонійного суспільства. Унікальна п'єса, яка рівнем, звичайно, дорівнює до кращих булгаковських п'єс, замятінських, ми до платонівської Овчевенгуру. Це велика наша українська класика. Роль Малахія грав Мар'ян Крушельницький, роль кума грав Гірняк, і їхній дует став, ну, просто таким вже класичним тлом нашого театру. І це був золотий для Курбаса рік, 27-28 рік. Вони зіграли Малахія в оперному театрі в Києві на гастролях. Це навколо стояла кінна міліція, туди не можна було потрапити. 5 разів дивилися по політбюро. Цей шалений успіх виставу дуже дратував. Керівництво виставу почали забороняти. Курбас зробив першу редакцію, другу, третю редакцію, мусив вводити якісь компромісні тексти. І врешті-решт все скінчилося трагічно. Виставу закрили і не дозволили більше жодному театрі на Україні її поставити. І знаменно, що чим точніше діяв Курбас як художник, який проникає в глибину протиріч суспільного життя сучасного, тим більших ударів він відчував з боку офіційних властей, які в цей час вже почали розгорнуту побудову казарменного соціалізму, соціалізму коліщаток і гвинтиків. І тут на театр просто злива переслідувань. Його театр від нього вимагає, щоб він каявся, щоб він робив якісь безкінечні поправки, щоб він, але все-таки ніякими поправками, ніякими купюрами не можна було вилучити дух. Це були такі вистави, що якщо навіть наполовину їх скоротити, вони все одно говорили про одне і те ж, про наступ цього тотального сталінського, бельгівського режиму. Це страшна була вже штука. Я вибираю Березіль, тому що він буря, тому що він сміх, тому що в ньому сила, тому що він переворот, з якого літо родиться. Останньою виставою Курбаса все-таки найцікавішою була Маклена Граса Куліша. І от для мене особисто чому? Тому що під виглядом панської Польщі 33-го року, під виглядом критики диктатури Пілсудського, мова все-таки йшла про наші часи, про жахливий голод, про місце мистецтва на свалці, на смітнику історії. Падор, головний герой, живе в собачій будці і каже, що диктатор мені за це дав собачу буду, тому що я не захотів співати на улесливих струнах нові симфонії диктаторів. Це в 33-му році спробувати таку п'єсу зіграти. Сьогодні ми розуміємо, що це класика, а тоді це ж все-таки був такий відвертий ворожий випад. Взагалі вистава Маклена Граса була трагічним епілогом до історії театру Березіль і взагалі до творчості Леся Курбаса, тому що в ній відчутно
лунав особистий мотив Курбаса. І він начебто ототожнював себе з одним падором, який знайшов собі місце у собачій будці. Це місце для себе визначив і Курбас в тих обставинах, які були створені для нього і навколо його театру. Він так і сказав Постишеву, коли Постишев його запросив до себе на розмову, він сказав, якщо хочете подивитися, що таке справжній реалізм, приходьте на Маклену Грасу. Взагалі ця розмова така була дуже складна, тому що все це ж вже відбувалося після самогубства Хвильового. Уже застрелився Скрипник, уже почався терор на українську письменницьку інтелігенцію, вже було багато арештів. Постишев, новий нарком, викликає Курбаса і каже йому, що якщо ви відмовитесь від Хвильового, від ідей Хвильового, від ідей Скрипника, то ми допоможемо вам і зробимо зразковий театр з Березіля кращий в Радянському Союзі. І Курбас каже, ні, я старий солдат сцени, мені пізно міняти свої переконання, відмовлятись від друзів, тим паче я не буду. 5 жовтня 33-го року в театр прийшла незвичайна публіка. Це члени уряду, члени Політбюро українського. За кулісами була напружена атмосфера, біля кожної вбиральні стояв співробітник НКВД. І можна тільки собі уявити, в якому стані були актори, був сам Курбас. Вистава пройшла в якомусь трагічному, напруженому очікуванні чогось. Члени уряду похмуро вийшли з театру, так нічого нікому не сказавши. Збирається засідання наркомосу, на яке запрошується Курбас, і запрошуються всі його недруги, всі ті, хто... Це вже було не засідання, а розправа просто. Так. На якому офіційно Курбас був усунений від керівництва театром «Березіль» при майже єдинодушному схваленні. Я кажу майже, тому що все-таки на наше щастя і на нашу гордість знайшлись люди, які не побоялись в ті часи, знаючи всі наслідки можливі, все-таки встали на захист Курбаса. І ми з повагою називаємо ці прізвища. Це режисер Балабан, це молодий актор і стажист Роман Черкашин, і це один з корифеїв українського театру Іван Мар'яненко. Теж символічно підібралися люди з різних поколінь. Різні генерації і символічно, що саме Мар'яненко, представник традиційного театру, який у Курбаса мало був зайнятий і, власне, не належав до школи Курбаса, прекрасно розумів історичне значення Курбаса і сказав, що це кращий режисер, педагог, можливо, не тільки на Україні, а і в Радянському Союзі, що він створив добірний колектив. Якщо можна довіряти такому колективу, який залишається, то треба довіряти перш за все його творцеві Курбасові. Але справа вже була вирішена і Курбаса зняли. На другий же день він зразу і змушений був поїхати і до Москви. До Москви його запросив до себе Міхолас, так як колись Меєрхольда знятого запросить Станіславський, рятуючи його, так запросив його зараз Міхолас, і Курбас почав ставити у нього того легендарного короля Ліра, який зробив потім таку славу Соломоном Міхоїлсом. І це були... Тут був такий свідомий вчинок, крім громадського такого акту, і мистецький, тому що Міхол зрозумів, що автор народного Малахію має всі підстави для того, щоб взятися за короля Ліра. Міхол не раз сказав, що Курбасові самому треба зіграти короля Ліра, тому що ви і є король Лір української сцени. Вони щодня репетірували двічі в день і ввечері, і Бажан, який там був на той час, зустрічався з Курбасом в 5 годин в одному з кафе, і от Курбас туди одного разу не прийшов. Це було 26 грудня 1933 року. Бажан зателефонував,
Міхайловичу, і той коротко сказав, що Курбаса арештували. Надзвичайно яскраво і образно закінчує свої спогади про Леся Курбаса Юрій Смолич. Пам'ятаєте, він говорить про звичку Лесі Степановича рвучко підніматися по сходах, поминаючи 2-3 сходинки. Він говорив, що так йому зручніше, тому що в нього хворе серце, і дріботіти з однієї сходинки на іншу для нього задушливо. Але Смолич каже, що справа була не в тому, а що так проявлялася невгамовна натура Курбаса, його нестримний лед в житті. І він говорить, одна сходинка – театр ручкої бесіди, друга сходинка – тернопільські театральні вечори, Київ – молодий театр, мистецьке об'єднання «Березіль», «Харків», «Березіль». І була ще одна, остання сходинка в житті Курбаса. Трагічна. Сходинка вниз, але і сходинка вверх, у безсмертя. Це те, що ми називаємо «Березіль під снігами», Соловецький театр Курбаса. І тут, знаєте, дуже важливо розуміти, що Курбас був людиною, яку просто не можна було позбавити змоги працювати. Йому можна було заборонити все. Заборонити Малахія, заборонити Мину Мазайла, заборонити писати, друкувати, перекладати. Забрати в нього театр взагалі. Все можна було. І все одно Курбас залишався митцем, залишався художником. І от це все знайшло втілення в такому рішенні на один з таборів, де він створив теж такий театр і грав там оперету, написану ним і чехом Урбаніком «Сон на в'янь губі». І там був такий епізод. Курбас грав старого блазня, дуже виснаженого, який просто тепер грав на фортепіано. Він грає, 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 підходить двоє охоронців і йому заламують руку, йому, значить, він грає лівою рукою, йому заламують руку, він знову йому руку, він починає ногою грати. Ну, одним словом, його не можна відтягти. Нарешті вони з себе сердяться, хапають його і тягнуть. І він чіпляється в це фортепіано стареньке, чіпляється, і вони його смикують, він вириває цю клавіатуру. Крижку, і з цією кришкою вони кидають туди вгору. І пауза якась, значить, пауза, і він сидить уже бідний і починає грати на цій сліпій кришці, дошці, на цій чорній, тиша, і раптом якомусь починає грати, і лунає музика. Лунає, ну, це хтось там на тому другому фортепіані, значить, піде в темряві грав, але сам оцей факт, що навіть гола дошка заговорить, це Курбас. В руках художника. Це Курбас. Це надзвичайний образ, це Курбас. Прекрасний. І в цьому, мені здається, втілився подвиг Курбаса. І мені здається, що отой останній театр в його житті, театр, як його назвали, театр під снігами, це найвища, це вершина його творчості, тому що пройти цей театр – це доля героїв. Це вершина духу Курбасова, не стільки самої театральної такої справи, так, а людської. Людської. Курбасівського актора Йосипа Гірняка, який помер зовсім недавно в Нью-Йорку, в січні 1989 року. Останнім часом переслідувала одна картина голову Курбаса і Куліша, витягаючи з трюма баржі, розстрілюють і голих кидають в крижані води Білого моря. От, по суті, таким був кінець цього геніального режисера.
Взагалі на Соловках на дні Білого моря знайшли свій останній притулок багато представників української інтелігенції і 30-ті роки, і ще раніше. І про це дуже добре сказав Іван Драч на ювілейному вечорі, присвяченому 100-річчю з дня народження Леся Курбаса. Десь далеко-далеко, як у казці, і не лише далеко-далеко, а й глибоко-глибоко, не на білому світі, а на дні Білого моря, стоїть Лесь Курбас. Сивий, чарівливий, смутенно-іронічний, дивовижно привабливий, з високим відкритим чолом. Підводні вири тривожать його м'яке волосся, яке він відкидає характерним граційним жестом. Риби неймовірних барв і розмірів пропливають над ним. А його сіро-зелені живі очі в густих віях під чорнющими бровами дивляться вгору, де майже під небом, тобто на поверхні моря, йдуть білі кораблі, де на бортах виблискує золотом Станіславський, Мейерхольд, Вахтангов, Таїров, Крек, Рейнгард, Піскатор, Брехт, Марджанішвілі. Дивиться Лесь Курбас з глибин морських, чи не йде корабель з його іменем. А з глибин землі скептичний Калинишевський поруч майже допитується, ну що там з України, ані вітру, ані хвилі? Курбас дослухається і відповідає йому. Чутно якийсь ювілей, гуде, видно, столітній. Невже на мій ювілей одважились? Ото вже сміливці пішли. Невже і я на свого білого корабля діждуся?